Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головне. Повідомлення про замінування Хмельницької обласної ради надійшло сьогодні до правоохоронців. Транспортні затори фіксують від ранку на вулиці Перемоги, що у Хмельницькому мікрорайоні виставка через приєднання нового водогону. Іпотерапією реабілітують бійців операції об'єднаних сил у Старокостянтинівському шпиталі. Вибухових пристроїв не знайшли в приміщенні обласної ради, звідки сьогодні надійшло повідомлення про замінування державної установи. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, слідчо-оперативна група працювала на місці з 10 до 12 години. Їм це надійшло електронним листом на електронну пошту. Слідчо-оперативна група виїхала на місце події, обстежила територію та будівлі. Наразі ніяких підозрілих предметів та вибухівки в даному приміщенні не було знайдено. Хмельницька обласна рада працює в повсякденному режимі. За словами Людмили Берестовської, матеріали справи внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 частиною 1 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Дана стаття Кримінального кодексу України передбачає покарання обмеження волі на строк до 5 років. З початку року у Хмельницькому це вже 6-те замінування, котре не підтвердилося, каже Людмила Берестовська. Нагадаю, виклик про замінування приміщення обласної ради надійшов сьогодні до поліції о 9:26. Про це повідомив капрал патрульної поліції Хмельницької області Богдан Ківіцький. Всіх працівників облради та облдержадміністрації, яка також знаходиться у приміщенні на Майдані Незалежності 2, евакуювали. Жоден з них не захотів коментувати на камеру ситуацію. В той же час, коли всіх працівників евакуювали, ремонтні роботи фасаду приміщення обласної ради, які тривають вже декілька днів, ніхто не зупиняв. 100% протоколів опрацьовано на Хмельниччині за багатомандатним виборчим округом. Найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 46,77% від опрацьованих протоколів. Такі дані на 19-ту годину оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,67% голосів. Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,30%. За підрахунками голосів, у одномандатних виборчих округах на Хмельниччині опрацьовано 100% протоколів. Перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Купанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмеренецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Громадянина Франції затримали учора при перетині західного кордону співробітники управління СБУ у Хмельницькій області. Про це повідомив заступник начальника слідчого відділу у СБУ у Хмельницькій області Денис Ковальський. За його словами, чоловік незаконно перевозив вогнепальну зброю. Слідчі та оперативні працівники встановили громадянина Франції, який мав намір вивезти через державний кордон України з приховування митного контролю вогнепальну зброю. А саме, під час поглибленого огляду в пункті пропуску Краківець Львівської митниці ДФС було виявлено та вилучено 3 пістолети системи Макарова та 1 автомат системи Калашникова. Слідчими вказаного громадянина затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Наразі вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 263 та статтею 201 Кримінального кодексу України, тобто придбання вогнепальної зброї, а також замах на контрабанду вогнепальної зброї через державний кордон України з прихованням митного контролю. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру особі у вчиненні кримінальних правопорушень. У разі доведення вини підозрюваного, за словами слідчого, чоловіку загрожує максимальне покарання – 7 років позбавлення волі.
Чи продовжить працювати і у якій формі хмельницьке підприємство «УТОС», на якому працюють незрячі і слабкозорі хмельничани, вирішують на круглому столі, що відбувався у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, у засіданні беруть участь працівники підприємства, дирекція, представники влади, соціальні служб та підприємці. До якого рішення прийдуть сторони, ми повідомимо завтра у наступних випусках новин. Нагадаю, незрячі та слабкозорі працівники хмельницького підприємства «Об'єднання громадян», Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС» 5 липня влаштували мітинг. Вони сиділи у коридорі підприємства всю ніч, не пускали директора в його кабінет та вимагали звільнити Сергія Кириченка. Учора ввечері 15 працівників перебували у Києві. Одна з працівниць, Олена Серветник, повідомляє, поїхали на прийом до голови центрального правління «УТОС» Владислава Більчича відстоювати свої права. За її словами, працівники підприємства вимагають від директора Сергія Кириченка виплатити заборговану заробітну плату за 2 місяці та відновити повний робочий тиждень на підприємстві. Директора Сергія Кириченка, каже Олена Серветник, вчора викликав голова правління. Транспортні затори фіксували на вулиці Перемоги, що у мікрорайоні Виставка обласного центру у зв'язку з виконанням робіт із приєднання ділянки новозбудованого водопроводу на перехресті вулиць Степана Бандери та Миколи Мазура. Зараз ви бачите відео затору, відзняте нашою знімальною групою. Нагадаю, сьогодні від 9 ранку до 9 години ранку 25 липня призупинено рух транспорту вулицею Степана Бандери на відрізку від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Про це нам повідомив секретар Хмельницькводоканалу Сергій Буряківський. Тролейбусні маршрути номер 8А, 11, 11А, 12 та 18 здійснюватимуть рух у напрямку мікрорайону Озерна через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру та аналогічно курсуватимуть у зворотному напрямку. Тролейбусний маршрут номер 1 здійснюватиме розворот через зупинку автостанція номер 1. Рух на маршруті номер 1А скасовується. Автобусний маршрут номер 21 здійснюватиме об'їзд через вулицю Свободи, решта автобусних маршрутів здійснюватимуть об'їзд вулицею Перемоги. За допомогою верхової їзди реабілітують бійців операції об'єднаних сил у Старокостянтинівському шпиталі. Про це розповів лікар-психотерапевт відділення психоневрологічної реабілітації військової частини А3267 Павло Золотарьов. За його словами, у відділенні перебуває 22 військовослужбовці, із котрих 21 проходить іпотерапію. На 4 конях на території Старокостянтинівського шпиталю сидять вихованці кіноспортивного клубу «Козацький герць». Бійці операції об'єднаних сил підходять до тварин. Ті, у кого важкі травми, водять коней за вуздечку. Інші сідають верхи. Сказали, що приїхали коні, там потрібно вийти і в цілях реабілітації скористатися цією можливістю. Я одразу зголосився з непростої причини, то що будь-яка процедура, будь-яка можливість, яка нам надається, якщо ми вже сюди потрапили для реабілітації, її потрібно використати. Одразу якось знайшли спільну мову і спроводжатиме з самими тваринами. І взагалі-то, в принципі, воно якось дає спокій. Дивишся на коня, він спокійний, і ти також заспокоюєшся, і це дає якийсь душевний спокій самому тобі. Розвідник Роман, позивний «Монгол», просить спілкуватися праворуч від нього. Каже, від контузії погано чує правим вухом. Мені іпотерапія дуже сподобалася, бо спілкування з конями – це така штука доволі рідкісна в нашому житті. Тим паче, що на службі в зоні бойових дій взагалі ми тварин майже не бачимо. Тобто, ну, багато позитивних емоцій. Іпотерапія є одним з цілого комплексу заходів, які спрямовані на реабілітацію учасників АТО на сході України. Безумовно, вона для них є дуже важливою, дуже потрібною, оскільки сприяє їхньому покращенню як фізичного, так і психологічного стану, їхнього самопочуття. Пацієнти контактують з природою, вони контактують з
конями, і на цьому фоні можуть як розвантажитись психологічно, емоційно. Для цього не обов'язково, щоб пацієнти, власне, їздили на конях. Можливий тактильний контакт, можна провести коня за вуздечку, можна погладити коня, покормити його. Тут більш важливий сам контакт з живою природою, як таковою, а не сам процес їзди. Оскільки, звичайно, є пацієнти травмовані, в них є якісь проблеми опорно-рухового апарату, тобто не кожен з них, власне, може на коневі кататися. Федір Лавров заснував кінний клуб 20 років тому. Як тільки лікар Павло запропонував реабілітацію бійців за допомогою коней, одразу погодився, каже Федір. Я погодився, бо це спільна справа. Реабілітація, будемо казати, військовослужбовців – то святий обов'язок кожного українця, бо то наші захисники, від них залежить, будемо казати, незалежність України і залежить наш мирне небо і спокій на нашій землі. В госпіталі іпотерапію проводимо з весни цього року, каже Федір Лавров. Свої послуги клуб надає безкоштовно. Зараз у кінній школі займається 30 дітей, підлітків та чоловіків віком від 3 до 22 років. У клубі 24 коня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини. Сьогодні повернувся із чемпіонату світу суднобудування майстер спорту міжнародного класу судномоделювання Юрій Гаркавенко. Він єдиний представляв Хмельниччину на міжнародній арені. Всього у змаганнях взяло участь 250 учасників із 16 країн світу. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Це короткий фрагмент відео із змагань. Юрій Гаркавенко каже, що його модель і стара, але показала хороший результат. По ходовим іспитам було дуже добре. Це, мабуть, що я перший раз так на 96 балів зі 100 відплавав. Ну, я так рахую, що модель ще можна її робити. Через рік я її зроблю заново. Все розберу, перекрашу, переберу і дам ще на дихання. Ці моделі вже 10 років, розповідає Юрій Гаркавенко. Але її параметри не сильно поступаються новішим. В цій моделі довжина майже 1.5 метра, стоїть 3 двигуна. Судномоделювання – це дуже важка і кубітка праця, ділиться Юрій Гаркавенко. Це дуже важко. Там, от, наприклад, тут стоїть вітрильник, там, наприклад, більше 2000 блоків. Це 2000 блоків, це виточити, висверлити, встановити, ну, тільки блоків. Я вже не кажу, скільки там зав'язано вузлів і зроблено деталі. Чемпіонат відбувався два етапи, каже суддя міжнародної категорії Сергій Коростєлов. Стендова оцінка максимальна 100 балів. Стендова оцінка – це максимум 100 балів. Далі, після стендової оцінки, відбувається ходова оцінка. Всім учасникам дається 3 спроби. І на основі стендової оцінки і 2 кращих ходових визначається загальний бал, який визначає переможця. Учень Юрія Гаркавенка Валерій Прихоженко зараз навчається у 10 класі. Хлопець хоче пов'язати свою майбутню професію з інженерною справою. Я хочу стати інженером. Ну, я ще не обрав іменно спеціальність, проте я буду, мабуть, поступати в якийсь технічний коледж. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини ЮА Поділля. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре.